Знаю, що були злети, такі висоти були, і були низини, через які Господь, я певно вірю, Господь дозволяв вам проходити. Але певно знаю, що Господь без своєї милості ніколи не залишав свій народ. Ми розуміємо, що той шлях, яким пройшла помісна церква, це шлях, який оприділив Господь. Будеш пам'ятати усю ту дорогу, якою вів тебе Господь. І коли ми переживаємо милості Господні, Його благословіння, коли десь там на фаворі ми, о, як нам приємно. Але не завжди там, правда, браття? Деколи приходиться сходити туди, в ті низини, а хто там нас чекає? Чекають люди, які потребують милості від Господа. Потребують, щоб його благословляюча рука була до них. Потребують звільнення. Потребують зцілення. І сьогодні я бажаю, брати, сестри, церква, благодать, щоб не тільки ви на фаворі бували. Так, треба бути на фаворі. Треба мати свята. Але завтра вранці ви підніметеся і знову будуть ті сірі будь. Але і в тих моментах, коли ми проходимо через ці низини, там є Господь з нами. І за те слава Господу.